Вітання, сябры. Вот, пан Сивчик где-то бегает, а он пойдет. Вельмі выдатная такая падзея, что все ж таки собралося вельмі шмат людей из Беларуси. Хотел бы сказать одно, что самое главное у белорусов повинно быть это об'єднання. Об'єднання всіх громадських організацій і ініціатив. І ось вельмі добре, що та ж сама мова на мова, яка нашу мову виховує тут у осяроддзі польської, так, і обороняє. Давайте разом все ж таки створити некую суполку, не разъедновываться, як шмат тут робится. Мне уже задолбало глядеть на это все. Давайте будем разом и живе Беларусь!